До студії завітала Анжела Давидкевич, лікар-гінеколог та ендокринолог. Доброго раночку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Сьогодні будемо говорити на дуже-дуже важливу тему, як сезонний чек-ап нашого здоров'я. Що він передбачає? Ну, я в першу чергу, доброго дня, слухачі. Хочу ще сказати таку річ, як ми, люди сьогодення, обумовлені умовами, в яких ми живемо. І не забуваємо про те, що зараз є ковід. Так, на жаль. Наш сусід такий, так, з яким ми також маємо рахуватися. Плюс те, що у нас є в спадковості те, що ми хворіли, ну, не хворіли, перепрошую, те, що ми діти Чорнобиля. Тому щитовидну залозу всі маємо обов'язково контролювати. Тому я раджу завжди починати з таких загальних аналізів. Ті, що говорять про роботу щитовидної залози, Т4, ТТГ, АТПО, АТТГ. І ті, що говорять про наші загальний аналіз крові, феритин. А далі вже, дивлячись по скаргах пацієнтів, можу рекомендувати додати вітамін Д, там біохімію крові і додаткові аналізи. Ну, основні аналізи, які завжди рекомендую починати, от коли до мене приходять дівчата на прийом, я кажу, давайте полюбимо себе, і раз в рік гарно одягнемося, прийдемо, провіримо гінеколог, мамолог, стоматолог, і здамо такі аналізи, як Т4, ТТГ, вітамін Д, феритин, і будемо знати, що у нас все чудово. І вже звідси починаємо більш детально, якщо є якісь нюанси, додатково обстежуватися. Тобто одного разу на рік достатньо такої профілактичної здачі аналізів? Дійсно, якщо вас нічого не турбує, і ви просто хочете подбати про своє здоров'я, раз на рік піти і перевірити ці аналізи буде достатньо. Ну, треба не забувати, що потрібно до себе прислуховуватися. Ми помічаємо такі зміни в собі, як швидка втомлюваність, дратівливість, сонливість. Зверніться до свого дільничого терапевта. Підійдіть, скажіть, я помітила, що я швидше втомлююся. Я не так запам'ятовую матеріали, як раніше запам'ятовувала. І лікар каже, давайте тоді звернемо увагу з вами на біохімію крові, на загальний аналіз крові, на вітамін Д, на роботу вашої щитовидної залози. Якщо тут зміни є, так, він може навіть направити до військового спеціаліста. Деякі зміни він може сам коригувати. Якщо він каже, що є зміни, які потрібно більш детально, він каже, йдіть до ендокринолога, зробіть УЗІ щитовидної залози, перевіримо, чи там нема вузликів, чи там нема аутоімунного тироїдиту. І вже звідси вузький спеціаліст вам більш детально розповість. А так слухати себе, обов'язково слухати себе. Організм наш дуже розумний. Це така машинка, яка завжди сама старається все відкоригувати, а ні, то натякнути. Тобто, якщо ми швидко втомлюємося, то це вже перший дзвіночок, що треба щитовидку перевіряти. Як мінімум. Тому що ще, наприклад, є такі метаболічні, наприклад, як вітамін Д. Його недостатність також призводить до швидкої втомлювості. В свій час я особисто на собі перевірила. До ковіда нам на одній з конференцій всім лікарям перевірили вітамін Д. Я все грішила на свою щитовидну залозу, щитовидна залоза. І середній рівень вітаміна Д 75-100. Це рахується, що дуже хороший рівень вітаміна Д, люди себе гарно почувають. Я здала, у мене був 13. 13? 13. Ого. І це я лікар, так. Розумієте, так? Я лікар. Тому, коли пацієнти приходять до мене, я кажу, ви не хвилюйтеся, ми всі люди, не забуваємо про це, просто в першу чергу, що ми люди. Кожному властиво помилятися. Я, наприклад, особисто п'ю вітамін Д 5000. Коли п'ю 5000, у мене тримається стабільний рівень 65-75, прекрасно. Декому досить просто приймати 2000 міжнародних одиниць вітаміну. Ну, це все одно краще піти до лікаря, проконсультуватися з ним, індивідуально підходимо до спеціаліста. Тому що, дивіться, самолікування завжди може нашкодити. Тому що, якщо у вас, наприклад, прекрасний рівень вітаміну Д, ви достатньо вживаєте морепродуктів, з яких получаєте цей вітамін Д, і взагалі продуктів, яких получаєте, то навіщо вам вітамін Д? У вас може бути недостатність магнію, наприклад, так? У вас судороги в ногах, швидка втомлюваність теж і посіпування іде м'язів. Ну, значить, вам потрібно магній, не потрібно займатися самолікуванням. Потрібно прийти до спеціаліста і сказати, мене турбує то-то. І лікар вже разом з вами збере вашу історію повністю, ваш анамнез, вашу спадковість. І вирішить, що вам потрібно обстежити. Ну, розумієте, реальність полягає у тому, що люди часто бояться йти до лікарів, перевіряти там ту ж щитовидку. От хочеться запитати, коли вчасно не перевірив, до яких наслідків це призводить? Дуже багато різних наслідків, я не буду так лякати в ефірі. Ну, найчастіше, давайте. Я скажу так, давайте так. Перше, що можуть утворюватися вузли, так? Так. І вони бувають різні, як доброякісні, так і злоякісні. Доброякісні можуть просто вирости великих розмірів і бути візуально видно. Це перше, так? Злоякісні, самі розумієте, що це за собою тягне, так? Так. І порушення функції щитовидної залози може призвести, наприклад, гіпертиреоз до порушення функції серцево-судинної системи. Так. Тому деякі пацієнти скаржаться про те, що у них відчуття серцебиття. От вони не спіли піднятися 2 поверхи, а вже задихаються. Так. Це одне із уже симптомів, таких одних симптомів, які говорять про те, що вже втягнутий в процес серцево-судинна система.
Тому тут не хвилюйтеся, не бійтеся лікарів. Я розумію, я в кожній професії є лікарі, і так само, як сантехніки. Да? Один прийде, зробить за 5 хвилин, все ідеально, а другий прийде, зробить плохо. Ну, а ви шукайте свого спеціаліста, звертайтеся, запитуйте. Знаєте, люблю одну із таких висловів таких, хто шукає, той не блуде, хто питає, той не блуде. Да? Тому запитайтеся, вам обов'язково порадять. Як мінімум, це ваш дільничий терапевт. Вони зараз дуже розвинені, дуже багато на них покладено відповідальності, але за рахунок цього вони одразу намагаються направити до вузького спеціаліста, винайти оту проблемку і направити до вузького спеціаліста. Тому перша ланка – це ваш дільничий терапевт. Так. Ну, хочеться продовжити тему лікарів. От часто кажуть, знайдіть свого лікаря. А як знайти саме свого лікаря? На що потрібно звертати увагу, аби зрозуміти, цей лікар мені підходить? Ось таке питання цікаве. Тому що тут дуже багато характеристик. Наприклад, перша – це людина. Ти заходиш в кабінет, ти розумієш, він мені не подобається. Не в зовнішність, я говорю. Як він спілкується. Енергетика. Да, енергетика, банально. І це може відвернути. Ну, коли, як харизма, знаєте, у людей. Ну, коли ти починаєш спілкуватися з лікарем, і він тобі відповідає на твої запитання, на ті підсвідомі, на які ви не замислювалися, і ви розумієте, це мій спеціаліст. Тому що, як, наприклад, я ходжу до свого гінеколога, я можу прийти просто притискати, я хочу сьогодні здати мазки, але в процесі розмови вона випитується у мене, доходить до того, що треба, наприклад, зробити УЗІ молочних залоз, ми давно не робили. Або зробити, наприклад, УЗІ черевної порожнини, бо ви давно також не обстежувалися. І вона, гінеколог, мій гінеколог, теж може порекомендувати мені безпосередньо щось, що я забула. Тому просто спілкуватися своїм, можна з любим своїм лікарем, від якого ви звикли ходити, кому ви довіряєте, а він уже вам безпосередньо порекомендує або колегу, або до кого звернутися далі. Це грає велику роль. Хотілося б ще детальніше запитати про вітаміни. Дійсно, кажуть, що є така група от вітамінів, які можна приймати, в принципі, постійно, такі як омега-3, от наскільки чули. Чи дійсно це так, чи треба все ж таки робити перерви? Ну, дивіться. Ми говоримо про прийом вітамінів і сезонність нашу. Так? Є тоді, коли ми недостатньо їмо, наприклад, якихось мікроелементів. Якщо ви їдете на море відпочивати, ви будете їсти морські продукти, ну, про яку ми можемо говорити. Там, так? Якщо ви переживаєте на побережжі моря, теж, ну, там, але тужиш, ви можете подумати, я їду зараз зимою, буду жити у батьків в Закарпатті. Значить, мені треба що? Попити йод, бо там недостатність йоду, попити омегу, попити вітамін Д. Так? Так, погоджуюсь. Но це треба піти до спеціаліста, щоб вам підібрали дозу яку. Тому що є люди, у яких, наприклад, є порушення з засвоєнням холестерину, вже його надмірне вживання. То там потрібно не тільки омегу пити, там треба звернути на препарати, які фітостатіни, наприклад, або статіни, які будуть регулювати вже цей рівень холестерину. Тому з мікроелементами теж намагаємось не сильно перебільшувати. Но стандартні, наприклад, такі, які я безпосередньо п'ю. Я п'ю вітамін B9, вітамін D, магній. Магній – це тот, щоб покращує роботу нашого головного мозку, серцево-судинну систему, нервову систему заспокоює нас. Вітамін B9 впливає на структуру наших судин, не дає вимиватися гомоцистеїну, залишаючи внутрішню стіночку інтиму, гладенькою. І також покращує мікроциркуляцію, тим самим знову ж таки роботу головного мозку. Ну і вітамін D, а він як метаболіт приймає участь в усіх наших реакціях. І одна із основних – це засвоєння кальцію. Не забуваємо, у нас основна проблема у жінок і у чоловіків, до речі. Ну, просто у жінок більша кількість, тому що ми гормон-залежні створіння, вимивається кальцій. Тому вітамін D сприяє засвоєнню кальцію. Вживати ці мікроелементи можна на постійній основі, в мінімальних профілактичних дозах – так. Але краще звернутися до спеціаліста, він вам підбере вашу особисту дозу, яку ви зможете приймати. Це реально доведено, тому що у мене є знайома особисто, яка сама обрала собі якусь групу вітамінів. Вона, ну, от, або побачила рекламу якусь, або там, не знаю, десь побачила, почула, що треба пити, обрала собі сама дозу. Мало того, що вона погладшила на якусь там кількість кілограмів, можливо, 5, так і зараз в неї величезна різні проблеми зі шкірою, і вона вже майже рік лікує шкіру, тому що їй дуже-дуже, або алергічна реакція, я не знаю, проявилась, або як таке сталося, але, ну, дійсно, їй взагалі там дуже-дуже погано від тих вітамінів стало. У нас є фільтри в організмі, печінка, нирки, і коли йде нагрузка на ці наші фільтри, додаткові, такі як оці комплексні вітаміни, особливо комплексні вітаміни, чому не рекомендуються всім комплексі? Тому що якихось у вас недостатньо, якихось надлишок. І коли оці фільтри наші не справляються, бо йде надлишок, то, звичайно, йде додатковий орган, який допомагає виводити, це шкіра. І тому оці висипання – це також симптом.
Не треба думати, що це боя. От не завжди це йде хвороба грязних рук, що ви потрогали обличчя і у вас вискочив якийсь прищик. Іноді це говорить про те, що у вас йде якісь проблеми з боку шлунково-кишкового тракту. Тому треба дуже уважно слухати свій організм, а він завжди підказує. Ну, наскільки я розумію, щоб дізнатися, яких вітамінів тобі не вистачає, це треба просто здати аналіз крові. Ні, дивіться, тут саме цікаве, тому що загальний аналіз крові, він включає в себе не всі показники. Є додаткові маркери, які можна здавати окремо. Наприклад, вітамін Д туди не входить, кальцій іонізований туди не входить, феритин туди не входить. Тому ви звертаєтесь до спеціаліста, розкажете свої скарги, і вже безпосередньо до вас загальний, якщо ви прийдете з загальним до спеціаліста, це чудово. Тому що це фундамент, від чого ви далі відштовхуватися, які задавати вам далі аналізи. Тому якщо ви хочете йти до спеціаліста вже хоча б, знаєте, морально трошечки підготовлений, здайте загальний аналіз крові, будь ласка, це чудово. Здайте Т4, ТТГ, вітамін Д. І підійдіть з цими аналізами до спеціаліста. Ну я завжди прошу, якщо ви здали, не лізьте в інтернет. В інтернеті, там же ж можна нарадитися. Розумієте, там в більшості випадків в інтернеті сидять люди, які мають багато вільного часу. Так. Вільного часу і, можливо, озлоблені на цей світ, і вони можуть принести цю інформацію негативно. Є люди, які пишуть ціленаправлено правильну інформацію, позитивну інформацію. Ну, в більшості випадків інтернет важко відокремити позитивну і негативну, ту, що правда, ту, що неправда. Тому звертайтеся до спеціаліста, він вам розшифрує ваші аналізи. Ну, реально, в інтернет, як залізеш, не знаю, з симптомом «у мене болить горло, і що робити?», і там перша вкладка, яка вибивається, це вже рак горла, там, і, ну, реально. Ну, і ритуальні послуги. Так. Ну, я жартую з пацієнтами, я завжди кажу, не залазьте в інтернет, прийдіть до мене, я дам відповідь, бо в інтернеті все зводиться до смерті і до раку. То давайте ми не будемо доводити себе до прединфарктного стану, щоб ви не приходили до мене вже з своїми заповітами. Ви приходите до мене, і я вам дам відповідь. Тому що, ну, насправді, коли людина бачить те, що не розуміє, у неї панічний страх уже. Я деяким пацієнтам навіть пишу, дивіться, вам прийде мазок цитологічний, там буде писати НІЛМ, це норма, все, не читайте. Бо там пише негативний на інтраепітеліальні та злоякісні новоушкодження. Люди дочитали злоякісні новоушкодження, все. Тут вже втрата свідомості. Я кажу, спокійно, перша буква Н. Норма, негативний, заспокоїлися, йдемо до мене. Якщо щось інакше, не читаємо, приходимо. Все. Ну так, ми ж завжди полюбляємо почитати ті аналізи, і потім вже все. Ну, я це з власного досвіду, я так робив колись. Ну, ви здаєте, це вже добре, тому що, знаєте, більшість чоловіків, це, давайте поговоримо про коханих наших половинок, да? Вони так в своєму темпі роботи забувають про себе, що іноді, коли навіть просиш здати аналіз, це дуже важко зробити. Тому я хочу наголосити, що чоловікам також треба проходити профілактичні огляди. І я, коли до мене приходить моя пацієнтка, я кажу, добре, ми зараз не плануємо вагітність, але все одно, дивіться, є стандартні аналізи, я вам рекомендую здати, будь ласка. Якщо здасть ваш чоловік і хтось з ваших членів родини, це буде чудово. Тому що це профілактика. І більшість приходить, слава Богу, все добре. Але приходять ті, хто кажуть, а я і не знав. А я себе так погано почуваю, а оказується, мені треба то-то, то-то. Тому що це просто було виявлено випадково. Ми все списуємо, ну, на темп життя, темп роботи, на те, що я відпочину, мені стане краще. А іноді треба просто звернутися до спеціаліста і сказати, давайте все ж таки перевіримо, це я втомився, чи мені треба допомога ваша. От мені, як чоловіку, хочеться запитати, чи чоловічі недуги якось впливають на жіноче здоров'я? Дивіться, загальні отакі, як, наприклад, порушення серцевого ритму або там порушення функції щитовидної залози, ні. Можливо, бути якісь запальні інфекції, які є у чоловіка, вони можуть передаватися дружині. Це, наприклад, вірус папіломи людини, інфекції, які ще передаються статевим життям. Так, вони можуть, звичайно, впливати. Особливо, коли, наприклад, імунна система у жінки в цей момент ослаблена, то може бути неприємні виділення, і дискомфорт, запальні процеси, це все може бути. Ну, системні захворювання на жінку, ну хіба що він буде дратівливий, вони будуть сваритися. Ну, це найголовніше. Дратівливим бути в наш час, це, на жаль. П'ємо магній, всі дружно. А, все. Принесіть, будь ласка, магній в студію. Хотілося б запитати, знову ж таки, ми на початку розмови згадували, що зараз пандемія коронавірусу, як вона впливає от на саме органи і жіночі, і от на нашу ендокринну систему. Ну, дивіться, я не буду брати це говорити взагалом, тому що це нове захворювання, воно вивчається, і щоб сказати точно, ніхто вам зараз не скаже. Є ті дослідження, які вже проведені, і які ми можемо, про які ми можемо говорити, це про те, що йде ураження нервової системи. Люди дійсно, вони йдуть такі більш тратівливі, а у них йде порушення пам'яті, порушення сну, це є. І є порушення з боку крові.
іде більш густіша стає кров. Я так буду говорити більш простішими словами, щоб люди не зрозуміли. Тому коли людина перехворіла або хворіє ковідом, їм завжди рекомендують здавати коагулограму і ДДМР для того, щоб профілактувати ускладнення одне із грізних – це тромбози. А так, то вражає дуже багато органів систем. Но я так підозрюю, що питання про безпліддя зразу впливає зараз десь там, бо зараз дуже багато в інтернеті ходить, що ковід призводить до безпліддя. Так, дійсно, нема доведеної інформації. Немає. Казали, вакцинація призводить до безпліддя. Ну, як може привести вакцинацію до безпліддя? Вам не вводять збудник. Не вводять збудник. Запам'ятайте, є вакцини, і це не збудник. Це інформація про... Ну, не збудник, він не нашкодить. Так, там буде реакція, тому що виробляються антитіла. Ваш організм не дурний, він розумний, йому вводять щось. І він такий, так. А без... що це? А ну, я піду подивлюсь. І всі імунні тілця пішли туди. І якась реакція може бути. Чим молодіший організм, тим ця реакція буде сильніше. Тому що рецептори більш чутливіші. І от зараз, як показує вакцинація, якщо люди до 35 років, вони переносять важчу вакцинацію. Ті, що після 35, трошечки легше. Чим старша людина, тим ще легше, тому що імунна відповідь не така швидка. Вона є, але вона не така швидка і не така резюча. Немає достовірних даних, які говорять про те, що призводить до безпліддя. Немає. Ну, це знову ж таки та історія, що ми згадували з інтернетом і так, з міфами, наскільки там багато фейків, а особливо зараз про коронавірус, просто, ну, реально дуже-дуже величезна кількість. Дуже багато безробітних людей сидить за інтернетом. Ну, це дистанційна робота, знову ж таки, пандемія коронавірусу вплинула на це. Дистанційна робота відкриває навпаки дуже багато можливостей, як я бачу. Наприклад, ну, як тільки почався ковід, дуже багато йшло цікавих мемів про гінекологів, розумієте? Там фотографії цих жінок, які стоять в позі песика, де співає Кам'янських. І огляд, будь ласка, через камеру подивіться. Це ж теж ніхто такого не зробить. Але ми маємо завжди з вами пам'ятати різницю між жартом і реальністю. Є люди, які можуть працювати вдома, і це чудово, тому що це їхній вихід. Ну, їсти всім потрібно. А є люди, які не можуть, їм треба їздити на роботу. Але при цьому всьому пам'ятаємо про свій захист, про своїх близьких, про свою гігієну, і все буде добре. Тому що, ну, такі реалії нашого життя, є ковід. Нічого. Колись була свинка, колись була холера, колись було інше багато різних захворювань. І подивіться, людство ще існує. Та тому слава все Богу, буде що добре. Існує. Все буде добре. Просто потрібно вірити в це, вакцинуватися вчасно. І, ну, захист, перш за все. Анжела, давай тоді на завершення. От найголовніші моменти, які ти б хотіла сказати людям, які нас зараз дивляться. Про фогляди. Святая святих. Коли мене питаються лікарі, що будете робити, якщо всі будуть ходити на профогляди? Я кажу, ви знаєте, мені в день буде роботи вище криші. Тому що кожна, ну, скільки нас населення? 7 мільярдів на хвилиночку. До мене пацієнти приїжджають з інших країн також. Так що в мене робота буде. Но суть полягає в тому, що коли ви любите себе, а нас не навчили свій час любити себе. От не навчили. Ми обмежуємо себе в усьому. То не купи поїсти, це не купи одягнути. Якщо тебе не болить, не йди до спеціаліста. Не хвилюйтеся, звертайтеся до спеціаліста, розповідайте про себе, здавайте профілактичні аналізи. І краще знайти щось на ранній стадії і вилікувати, чим прийти вже і там щось таке, що потрібно забирати багато часу, сили. Ну, це все впливає не тільки на хвору людину, а й на його сім'ю. І тут в потокі цьому всьому ми забуваємо, що профілактика – це вклад в своє майбутнє, в своє здоров'я, в свою любов до себе. І здавши цих 3 аналізи, чи 5, про перепрошую, ви можете прийти і профілактувати свої основні захворювання і почувати себе добре. Але наголосити ще хочу, у нас у кожного своя історія, свій анамнез. Не забувайте, якщо, наприклад, ви здали гормони щитовидної залози, вітамін Д, загальний аналіз крові, а в сім'ї у вас, наприклад, рак прямої кишки або захворювання серцево-судинної системи. Так що сходіть до кардіолога, сходіть до гастроентеролога. І життя буде прекрасне. Слухай, ну, прикольно. От мені, знаєш, найбільше сподобалось те, що профілактика – це вклад у своє майбутнє і у любов до себе. Тому що ти права, абсолютно нас, на жаль, не навчили себе не любити. Не навчили. Друзі, у нас Анжела Давидкевич, лікар-гінеколог та ендокринолог, говорили про важливе. Я дозволю собі ще раз процитувати це. Профілактика – це вклад у наше здоров'я та, найголовніше, у любов до себе. Далі. Друзі, я впевнена, що вам було цікаво дивитися це відео, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда тут», аби завжди бути в курсі усіх-усіх актуальних відео, які з'являються на нашому каналі.
Я знаю, вам сподобалось. І щоб не пропустити ще багато цікавого матеріалу на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», потрібно увімкнути дзвіночок.